знаємо, що Україна переможе. І хлопці оці всі, що стоять. І ми їм поможемо, хто не може. Собі в тилу, отут. Будемо захищати свою Україну, захищати свою землю. Ну ми ніколи не підемо стріляти у село. Це тільки можуть зробити звірі. Цього дня востаннє побули у колі своїх близьких та рідних одразу два загиблих військовослужбовця 93-ї бригади – Олег Волошин та Юрій Аксьонов. Їх разом звела війна. Разом вони пішли у засвіти та тепер поруч спочиватимуть. Ти все Боже зійшов до пекла і розбив кайдани закованих. Самі душі спочили грибів твоїх, спасе упокой. Олег та Андрій познайомились ще на початку війни, ставши до лав Збройних сил України в складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Одразу здружились. Пліч-опліч давали відсіч ворогові на Донецькому напрямку. Олег був кулеметником, а Юрій – стрілком. Побратими розповідають, покійні товариші були жартівниками та оптимістами. На їх позитиві тримався бойовий дух усього взводу. Були вони життєрадісні, щасливі, завжди. Навіть на бойових позиціях вони завжди були веселі. Веселі, підбадрювали всіх. Завжди говорили, що Україна буде свободною країною. Ми будемо жити, ні від кого ніколи не залежить. Це їхні слова. Вдвох воювали, вдвох і загинули. Життя захисників обірвав ворожий артилерійський обстріл наших позицій під Соледаром. Олегові було лише 43, Юрію – 47 років. Царство Небесне, Юрасику і Олежику, дорогому, рідному, внучику, який з самого дитинства писав ці стишки і читав, бабі Фаїні ставав на стульчик і читав ті вірші. Мої діти, царство Небесне вам. У цивільному житті Юрій працював заступником директора підприємства, а Олег був електромонтером на ArcelorMittal. Перше, що об'єднало чоловіків ще до їх знайомства – любов до вітчизни та патріотизм. Саме через це у перші дні повномасштабного вторгнення герої разом опинилися у черзі військкомат. Сьогодні ми похоронили двох побратимів. Ті люди, які служили з нами пліч-опліч, і їхня пам'ять буде навіки з нами, ми вшануємо їх і будемо шанувати, напевно, до кінця цієї війни, де і все життя. Тому що ці люди віддали життя за незалежність нашої держави, за те, щоб наші батьки, наші рідні всі спали спокійно. Тому вічна пам'ять героям, героям України. Обох загиблих героїв залишилися дружини та діти. На честь тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за традицію пролунав військовий салют. Через співчуття родинам полеглих воїнів висловлює Владислав Ордіюк, Максим Мурашов та весь перший міський.